Вітаю, в Україні 8 вечора. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білих. 242 дні оборони. В Україні день пам'яті захисників Донецького аеропорту. Як вшанували кіборгів? Драконівські правила. За нетверезе водіння саджатимуть за грати, а штрафи зростуть в рази. Коли набудуть чинності новації? Кіно і бельгійці. У Брюсселі влаштували показ українських фільмів. Чи сподобалося місцевим глядачам? 28 років у декреті. На Рівненщині мати-рекордсменка народила 19-ту дитину. Чи планує ще поповнення? Один український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики 9 разів обстрілювали наші позиції, били з гранатометів, кулеметів та протитанкових ракетних комплексів. Армійці за потреби відкривали вогонь у відповідь. Тим часом на Приазов'ї для українських підрозділів влаштували масштабні навчання. За їх перебігом стежив Геннадій Вівденко. Тренування об'єднаних сил на випадок можливого наступу противника провели під Маріуполем. Пішов перший взвод, другий взвод роти, мінометний взвод. Їм треба встигнути розгромити так, щоб підтримати вогнем головні сили. Получається, у вас розвідники, потім через 2 хвилини мінометники, а потім через 5-7 хвилин головні сили. Командири високомобільних груп на Азовському узбережжі отримують завдання перед навчанням. Саме головне, що кожен з вас має усвідомити, це наявність та готовність резервів до дій. У даному випадку загальновійськовий резерв діятиме на вертольотах, що обумовлено швидким його переміщенням і прибуття у саме те місце, де він має завдати ворогу втрат. Головне – швидкість, точність, своєчасність та результативність дій. Сценарій навчання дуже жорсткий. Противник нібито намагався прорватися вздовж морського узбережжя. У відповідь українські десантники завдають удару у тил противника. Десантники спускаються на канатах з військово-транспортних вертольотів. Згори їх прикривають бойові. Починається навчання штурмових груп із заняттям панівних позицій. Працюють бойовими снарядами. Маневренная группа. Подход противника. Если с фланга подходит, мы прикрываем своих товарищей. Так же самое, если отход. Батальон идти с авто. Дие в боевых умовах. Не відлежимся. Постійні заняття, постійні тренування, постійні виїзди якісь. Ну, таких немає нездійснених задач. Парашутно-десантна група зачистила місцевість, займає рубіж, прикриває себе димовою завісою. Умовного противника б'ють з мінометів та ракет. Мої підлеги добре підготовлені. Взагалі, не знаю більше, що додати. Підрозділ спроможний та добре підготовлений. Від місця розташування бойових частин до пункту призначення – більше сотні кілометрів. Це спеціальне навантаження під командування операції об'єднаних сил. Зараз сюди підведені найбоєздатніші резерви ЗСУ. Я передбачаю агресивні дії з боку російсько-окупаційних військ, в тому числі і можливість повномасштабного вторгнення. Ми постійно до цього готуємося, але станом на зараз такі загрози не підтверджені. Тренування планове. За сценарієм, під час умовного наступу противник знищений. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. В Україні сьогодні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту. У Міноборони на їхню честь відбулася церемонія. У ній взяли участь родичі загиблих, президент, а також військові, які вшанували своїх побратимів. Усі подробиці розкаже Гліб Гаврилов.
Під дзвін шепрунав рівно 58 разів. Близькі загиблих при обороні Донецького аеропорту поклали квіти до меморіалу. Вшанувати полеглих військових прийшло чимало людей. Організатори розповідають, захід проводять не вперше. Ініціатива виникла у 2015-му. І вже з січня 16-го щороку вшановують пам'ять тих, хто загинув, обороняючи Донецький аеропорт. 242 дні Донецького аеропорту, самі трагічніші, найпекліші і такі важкі були часи, тому що ці хлопці показали не тільки Україні, а всьому світу, як треба любити свою Україну, як треба її берегти і ціною свого життя в нелюдських умовах. Хлопці з крові і плоті, вони дали всьому світу, показали, що ми не здамось. У залі пам'яті, де проходила основна частина церемонії, зі словами підтримки виступив президент. Він висловив співчуття сім'ям загиблих військових, наголосив. Усі вони – приклад мужності, сили волі і незламності. І дай Боже, щоб одного вже мирного дню на мирному і звільненому Донбасі всі ми з вами зібралися на злітній смузі Донецького аеропорту. І щоб хоча б на секунду уявили і пропустили через себе те, через що пройшли наші воїни-кіборги. Вшанували пам'ять загиблих службовців, які брали участь у боях. Більшість з них говорити на камеру відмовляються. Розвідник Найк, який погодився розповісти про своє фронтове життя, протягом року обороняв Донецький аеропорт. Чоловік зізнається, багато разів потрапляв під обстріл, утім оптимізму не втрачав. Тяжко порахувати втрати всіх кіборгів, втрати нашого 90-го окремого батальйону. Враховуючи те, що на період формування нашого розвідувального взводу в строю знаходилось 19 розвідників, на сьогоднішній день разом зі мною осталось двоє, максимум троє. В першу чергу були кинуті, звісно, десантні війська. На те у нас і девіз, ніхто крім нас не витримає цього, повітряний десант на самому краю. Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні з травня 2014 до січня 2015 року. За офіційними даними, відстоюючи бойові позиції, там загинуло більше 200 українських військовослужбовців. Проте воїни встояли, не втримав бетон. Через це їх і назвали кіборгами. Гліб Гаврилов, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер». Кіборгів вшанували по всій країні. У боях за Донецьке Литовище загинули бійці з різних регіонів, серед них багато і прикарпатців. Про заходи на знак пам'яті в Івано-Франківську – далі. Із самого ранку біля Кафедрального собору в центрі міста зібралися тисячі людей. Серед них бійці АТО і прості містяни. Всі прийшли, аби вшанувати захисників Донецького аеропорту. Сьогодні це те найменше, що ми можемо віддати тим людям, які стояли героїчно з вересня 2014 року по 22 січня 2015 року і захищали Донецький аеропорт. Це ті люди, які стояли на форпості нашої державності, нашої незалежності. Так що нам великий їм уклін і пам'ять. Бої за Донецький аеропорт вважаються одними із найзапекліших у війні на сході України. За надлюдську мужність та незламність духу люди їх назвали кіборгами. Якщо вже бетон не видержав, а хлопці видержали, так вони безумовно є кіборги з великої букви. 14-15 рік, розумієте, це хлопці показували, який дух українського народу, дух українських козаків, про незламність нашої держави, нашого народу. Пом'янути загиблих побратимів нині прийшли ті, хто воював з ними пліч-опліч. Кіборг Василь Байда потрапив у аеропорт у вересні 2014 року. Чоловік каже, втратив тоді чимало близьких друзів. Вони просто там загинули, яких поховані на своїй. Ну, є там багато є таких хлопців, що є, які виходили звідти, навіть ми здавалися в спортивних формах, виходили, чим могли тікати, бо як ті згадаючі часи, виїжджали танки тільки по два рази на день. Тяжко було відчувати втрату друзів. От, на метеостанції, в Донецькому аеропорту. Пишаюсь мужністю хлопців, які там загинули, які залишились там по сьогоднішній день. Хто такі кіборги, знає і старшокласник Владислав. Про їхній подвиг, каже хлопець, йому розповідали на уроках у школі. Нині разом із однокласниками прийшли вшанувати пам'ять героїв. Кіборги – це ті, що охороняли аеропорт від росіян, російських військ. Щоб люди знали, хто вони такі є, бо, я думаю, багато, може, і не знають.
Після церковної служби тисячі івано-франківців пам'ятною ходою пройшлися центральними вулицями міста до меморіального сквера. Очолили колону діти з портретами загиблих бійців. У меморіальному сквері франківці провели скорботний молебень та шанували загиблих хвилиною мовчання. Згадали поіменно всіх кіборгів прикарпатців, які загинули в тих боях. Самак Микола Миколайович, Косівський район, молодий хлопчина, круглий сирота, який міг і не йти служити, але пішов. Пішов і загинув в Донецькому аеропорту. Залишилася рідна сестра. Проходив службу 80-та окрема аеромобільна десантно-штурмова бригада. Місце поховання – село Баня Березів, Косівський район. А ще Володимир Бадюк, Степан Стефурак, Ярослав Костишин, Олександр Карпенко, Дмитро Ломей, Григорій Семанишин. Всього 7 бійців з Івано-Франківщини. Їх рідні і досі не змирилися із втратою. Я перепрошую, мені дуже прикро це говорити. Дякую за таку повагу, за шану, що ви їх шануєте, пам'ятаєте. В пам'ять про загиблих воїнів запалили сотні лампадок. Жанна Дучек, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Штрафи вгору. В Україні невдовзі почнуть діяти нові покарання для нетверезих водіїв та любителів швидкості. Що саме зміниться, дізнаємося від Галини Якушко. Гасаєш з вітерцем, плати щонайменше 500 гривень. Любиш сісти за кермо під мухою, будь готовим віддати права та 10 тисяч гривень, а за повторне порушення – вдвічі більше. Їздиш з непристебнутим паском – з тебе 50 гривень за порушення правил. Проте вже зовсім скоро ці суми можуть зрости в рази. Штраф за перевищення швидкості планують підняти втричі – до 1500 гривень. Водіння в нетверезому стані може кваліфікуватися як кримінал, і за нього саджатимуть за грати. Подорожчі і водіння без паска безпеки більше ніж у 10 разів. Штраф сягатиме 800 гривень. Якщо ж людина їде по місту 90-100 км на годину, можна сказати, що це дуже небезпечний злочинець, і це порушення може призвести до дуже тяжких наслідків. Якщо ж людина їде 120 км на годину і більше по місту, ну, шанси доїхати до місця призначення в неї досить невеликі. На дорогах України з'являться нові труками. Їх закуплять за рахунок бюджету. Поки таких пристроїв всього сотня, на поліцейських автівках встановлять фото та відеофіксацію. З її допомогою можна буде довести перевищення швидкості. Зараз зробити це доволі складно. У суді для цього вимагають провести низку експертиз. Крім того, штрафи виписуватимуть на місці, аби не розшукувати порушника. Неможливо точно ідентифікувати особу, яка була за кермом, і далеко не завжди, особливо в великих містах, це власник автомобіля, тому що дуже багато автомобілів керуються якимись родичами, дуже багато автомобілів корпоративних, службових, і там невідомо, хто був за кермом. Тобто штраф приходить на якусь компанію, а компанія вже повинна вирішувати, хто був за кермом. Проте активісти впевнені, підвищувати штрафи можна скільки завгодно, головне, аби їх сплачували. Статистика поки на боці порушників. За даними активістів, в столиці сплачують менше половини штрафів за перевищення швидкості, решта винуватців покарання уникають. Є зараз вже декілька поколінь водіїв, котрі взагалі не мають уявлення, що таке контроль швидкості. Люди не поспішають сплачувати штрафи, і якісь санкції держава не надає. Тобто вони спокійно їдуть відпочивати, вони там купляють якісь коштовні речі. Хай штраф за перевищення швидкості буде, як зараз, за порушення ПДР, там від 250 гривень до 400-500, але хай він буде невідворотній. Поки що підвищення розміру штрафів у перспективі. Мовляв, всі ці процедури ще потребують вдосконалення. На їх впровадження може піти до кількох місяців. Галина Якушко, Вадим Свиридонов, подробиці, телеканал Інтер. Дитячі садочки лише для киян. Столична влада постановила малечу без місцевої прописки приймати лише за наявності вільного місця і тільки за гроші. За попередніми підрахунками, це коштуватиме батькам близько 2,5 тисяч гривень на місяць. Що змусило ухвалити таке рішення і наскільки воно законне, розбиралися мої колеги. Софіївська Борщагівка – найближче передмістя столиці. Тут мешкає маленька Настуся разом з мамою і татом. Восени дитина повинна піти в садочок. На очередь я стала, коли дитині було 20 днів, а я записалась 5 садиків. У черзі Настя була 45-ю, але в січні мати отримала СМС з проханням підтвердити реєстрацію. Столичної прописки батьки не мають. Дитину змістили в черзі донизу. Тепер Настуся вже 97-ма. Шансів потрапити в садочок практично немає.
километр от Киева, но при этом мы относимся к Софийской Борщевке. Домов настроили, а садика, к сожалению, нет. Теперь я не знаю, что мне делать, потому что надо выходить на работу, но при этом куда выходить, потому что куда деть ребенка. Дитячі садочки тільки для киян. Так можна владці реалізують принцип «гроші ходять за дитиною». А малюка без прописки візьмуть, якщо буде вільне місце, і тільки на платній основі. Такі новації з'явилися через постанову Київради. Документ передбачає стягнення оплати за навчання дітей, батьки яких не зареєстровані в столиці. Це приблизно 2,5 тисячі гривень на місяць. Батьки впевнені, це суперечить закону. В КМДА новації називають справедливими. Хоча зареєструвати дитину в орендованій квартирі практично нереально. А ось думки киян різняться. Первоочередность, ну, несомненно, должна быть для киевлян, потому что иначе в чем смысл, если киевские дети не могут попасть в киевский садик. С другой стороны, я понимаю тех людей, которые не имеют прописки. Гроші за дитиною підуть не лише до комунальних садочків, а й до приватних. Киянка Олена не встигла вчасно стати на чергу до дитсадка. В результаті віддала доньку в хороший приватний заклад. До 10 дітей в групі щодня англійська мова є одне «але». Щомісяця за навчання потрібно віддати пристойну суму. Водночас у столичній адміністрації прагнуть підтримати і цих батьків. Вже з наступної осені їм надаватимуть компенсацію. То, что киевская мэрия собирается компенсировать, конечно же, это, несомненно, очень правильно, потому что, например, мы, как налогоплательщики, да, мы живем в Киеве, прописаны в Киеве, платим налоги в киевский бюджет. Соответственно, нам бы хотелось, конечно, получать какую-то компенсацию. Это было бы здорово, для них это было бы огромное подспорье, я думаю. На рішення КМДА вже відреагували в Міністерстві освіти. Київські владі нагадали, що кожна дитина має право на доступну і безоплатну дошкільну освіту згідно зі статтею 53 Конституції України. Голова Міносвіти звернулась до мера столиці з проханням переглянути рішення. І нагадала приклад Тернополя. Там аналогічне рішення міської влади було оскаржено у суді та визнано незаконним. Ольга Клюєва, Наталія Шомакова, Павло Лисенко. Подробиці телеканал Інтер. На роботу за географічною ознакою німецькі політики пропонують законодавчо закріпити квоту для вихідців зі Східної Німеччини, щоб у них з'явилося більше шансів побудувати успішну кар'єру. Чому про так звану східну квоту заговорили лише через 30 років після падіння Берлінського муру? Розкаже Тетяна Логунова. Працевлаштування за географічною ознакою. В Німеччині розгорілася несподівана дискусія. Обговорюють, чи не варто ввести так звану східну квоту і наймати на керівні посади в урядових структурах і великих бізнес-корпораціях більше вихідців зі Східної Німеччини. Про східну квоту заговорили майже через 30 років після падіння Берлінського муру і об'єднання Німеччини. А все через звіт одного з німецьких інститутів. Автори дослідження підрахували, серед топів у політиці та великому бізнесі дуже мало вихідців зі Східної Німеччини. У цифрах не дотягує навіть до 2%. Деякі політики одразу заявили, потрібна квота, щоб збільшити число східняків щонайменше до 15%. В нашій конституції чітко вказано, що представники усіх земель мають бути рівномірно представленими у міністерствах, урядових структурах. Це стосується і східних німців. Тому ми можемо сказати, що навіть основний закон передбачає таку квоту. Противників квоти значно більше, і в них теж залізні аргументи. Мовляв, наймати на роботу треба не за географічною ознакою, а за професійними якостями. До того ж, незрозуміло, кого саме вважати східними німцями. Тих, хто просто там народився, чи й досі там живе. Введення східної квоти навряд чи підтримає і канцлер, бо на власному досвіді знає, що добитися успіху можна і без цього. Східна німка Ангела Меркель після об'єднання Німеччини очолила одну з найбільших партій країни, стала канцлером і обіймає цю посаду вже 14 років без будь-яких штучних квот. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. Українське кіно у столиці Євросоюзу. Фільми наших режисерів цього тижня показували у головному культурному центрі Брюсселя «Базар». Там відбувся фестиваль кіно країн Східного партнерства. Хто саме представляв Україну, розкаже Олена Абрамович. Соціальна драма «Коли падають дерева» від молодої режисерки Марисі Нікітюк цього року стала першим українським фільмом на фестивалі «Бріджес». Торік стрічку показували на міжнародному кінофестивалі «Берлінаре». Глядачів в Брюсселі кіно не залишило байдужими.
Особливий настрій. Дійсно, дуже гарно. Креативна композиція, яка трохи виходить за межі реальності, вражає з перших кадрів. Я вже бачив кілька дуже хороших українських фільмів. Загалом технічний рівень дуже високої якості. Ну і у вас є автори, які дійсно талановиті. Тому мені дуже сподобалось, і я з нетерпінням чекаю нових ваших фільмів. Продемонстрували на фестивалі й українську класику. Фільм Кіри Муратової «Астенічний синдром», який у 1990-му отримав «Срібного ведмедя» Берлінського кінофестивалю. А ще нове документальне кіно, один із найсильніших українських фільмів 2018 року «Дельта» Олександра Терчинського. Це історія про людей, які живуть на Одещині у дельті річки Дунай. Заробляють на життя риболовлею та косінням очерету. Бельгійські глядачі кажуть, рідко випадає нагода дізнатися, яка вона, Україна. Тому таке кіно цінують. Ні, ніколи раніше не бачив українського кіно. Я люблю кінофестивалі, бував на таких у Нью-Йорку, але там зазвичай італійське кіно, а східноєвропейського немає. Дуже цікаво насправді, бо ми про вас нічого не знаємо. Разом з українськими фільмами показали й білоруське, грузинське, молдовське, вірменське та азербайджанське кіно. Фестиваль у такому форматі проходить уже четвертий рік поспіль, а заснувала його Україна. Те, що ми зараз показуємо в базарі там ці фільми і ведемо дискусії з представниками індустрії інших країн, мені здається, все це розвиває там наш кінематограф. І на цьому знайомство європейців з українським кіно не завершиться. Уже в березні в базар відбудеться тиждень української культури, де покажуть ще більше нашого вітчизняного кіно. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кількість жертв вибуху нафтопроводу у Мексиці збільшилася майже до 80 осіб. Стільки ж отримали поранення. Трагедія, я нагадаю, сталася на місці нелегальної врізки у трубопровід у 100 кілометрах на північ від столиці Мехіко. Постраждалих направили у лікарню одразу кількох міст. Місце трагедії оточила поліція. Деталі злочину ще з'ясовують. Наскільки нам відомо, причиною вибуху стали протизаконні дії. Злочинці навмисно пошкодили трубопровід. Розслідуванням справи займеться генеральний прокурор. Що більше часу проходить з моменту вибуху, то менше шансів знайти вцілілих. Стан здоров'я багатьох постраждалих погіршується. Неповнолітніх та їхніх батьків ми переведемо до дитячої лікарні у Галвестоні. 19 пологів та 28 років у декреті. Це історія 44-річної Світлани Ковалевич із села Глинне, що на Рівненщині. 19-ту дитину жінка народила напередодні водохреща. Це хлопчик. Як пройшли пологи та як почуваються мама і немовля, розкаже Сніжана Сидорук. Ну, такий вже десь до місяця похожий. Такий повний, такий вже пустунчик. Світлана Ковалевич не може натішитися своїм новонародженим синочком. Вага хлопчика майже 4 кілограми, зріст 62 сантиметри. Справжній богатир. Ну, звав Назарчик, вже той Назарчик вже був в животі, ну, 3 місяці, 2 точно вже був. Вже всі його Назарчиком вже ждали того Назарчика, не можуть дождатися. Назар – 19-та дитина в родині. Породілля зізнається, найважче було саме виносити. За кілька днів Світлана святкуватиме свій 45-й день народження. Народила жінка у пологовому відділенні Рокитнівської районної лікарні. Все минулося без ускладнень, кажуть медики. Термінові пологи в неї відбулися. По даним всім, вони мали відбутися 19 числа, але відбулися 18-го. Ну, один день на ролі ніякий не зіграв. Назарчик народився здоровий. Поряд зі Світланою 5-річний Женя та 3-річна Неля. Діти з батьком приїхали до мами, голові родині, саме на водохреще. Виповнилося 49 років. Тож у сім'ї Ковалевичів жартують. Назарчик – то подарунок татові на день народження. Я переживав, щоб жінка родила, а після родів, вже як родилася, родився наш син, такий дуже настрій був хороший. А так, молився, щоб Бог дав, щоб все добре було. Петро та Світлана Ковалевичі – не лише щасливі батьки, вони ще й дідусь і бабуся. Мають уже 13 онуків, чекають на 14-го. Тож глава сімейства увесь час у пошуках підробітку. Звісно, все на моїх плечах. Ну, трохи допомагають діти вже,
які вже можуть помагати. Це зони роботи черника, клюква на Білорусі буваєш. Для Рокитнівського району така кількість дітей не дивина. Нас часто народжують 10, 12, 13, ну 15 пологи, ну 19 народили вперше. Загалом на Рівненщині проживає майже 25 тисяч багатодітних родин. Це майже 67 тисяч маленьких українців. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Загадкова знахідка. У Мукачеві у замку Паланок виявили невідому кімнату. Дослідники вважають, що це може бути ротонда, чи навіть мечеть або хамам. А згодом знайшлися ще приміщення. Наша Мар'яна Мартин пройшлася дивними підземними ходами і готова поділитися враженнями. Ми зараз з вами потрапили на територію напівпідземельної частини середнього замку. Ще влітку цей тунель у Мукачевському замку Паланок був повністю засипаний ґрунтом та будівельним сміттям. Нині тут можна спокійно пройти та роздивитися знахідки науковців. Бачите, отут є кістки знайдені, от вони тут стоять. Це кістки людські. Розчищення східних мурів фортеці триває вже кілька місяців. Тонни мотлуху вивезли працівники замку, перш ніж дістатися до цієї кімнати. Тут була камера тортур, адже тривалий час середньовічна фортеця служила в'язницею і славилась жорстокістю місцевих наглядачів. Тут його могли і зжимати йому голову, і давити. Одним словом, це жорстокі середньовічні тортури. Тут є ще жахливіші знаряддя, наприклад, от... Це знаряддя, воно просто здавлювали голову. За камерою тортур підземний тунель продовжується. Стеля тут трохи нижча, а підлога йде під уклін. Дослідники замку сподівалися, що цей тунель веде їх до підземелля. Проте, коли дісталися виходу, опинилися у східному рові Паланку. І тут їх чекала ще одна несподіванка. Кругла кімната з арками та куполом. Дослідники досі не можуть з'ясувати її призначення. Серед версій – мусульманська мечеть чи навіть хамам. Адже турецькі хани неодноразово намагалися захопити замок. Однак наразі все це тільки припущення. Ми разом, напевно, зробимо якусь робочу групу або групу науковців, які дійсно підскажуть, вивчать це питання. Та досконало дослідити історію не так просто, адже більша частина документів замку знищена. Хоча дещо науковці таки віднайшли. 1579 рік. Ця дата, можливо, говорить про те, коли почалось будівництво цієї частини замку. От все, що ми поки що можемо сказати. Із середньовіччя. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Закарпатська область. Через що американські жінки масово вийшли на вулиці? Як відроджують повагу до транссексуалів в Індії? Та чому чилійці хочуть бути схожими на кориців? Про це та інше у нашому огляді. У Швейцарії лавини накрили дві групи лижників. Загинули двоє людей. Близько 10 постраждали. Інциденти сталися в кантонах Фрібург і Во. Зима там видалася щедрою на опади. Снігові шапки в Альпах сягають 7 метрів. Через це влада Швейцарії попереджає про високу небезпеку сходження лавин у кількох районах і закликає любителів зимового відпочинку вибирати безпечні маршрути для катання. Десятки тисяч угорців вийшли на протест проти закону про рабство. Так критики назвали документ, який майже вдвічі збільшує кількість понаднормових годин, які роботодавець може запропонувати співробітникам. В уряді Віктора Орбана упевнені, це на руку самим працівникам. Але угорці такої турботи не оцінили. А у США масові жіночі марші зібрала третя річниця президентства Дональда Трампа. Сотні тисяч людей вийшли на вулиці Вашингтона, Нью-Йорка, Чикаго, Лос-Анджелеса та інших міст. Багато демонстранток традиційно вдяглися в рожеві в'язані шапочки. Немов нагадування про грубі висловлювання лідера країни, які він дозволяв собі на адресу жінок. У Ташкенті знайшли великий скарб. Старовинні предмети були заховані у підвалі історичної будівлі в центрі узбецької столиці. Серед них золотий мікроскоп позаминулого століття, різні монети та золоті зливки, стародруки, документи, які вважали втраченими. Головно – це експонати з колекції Ташкентського палацу князя Романова і речі, які належали жертвам сталінських репресій. Вартість скарбу перевищує мільйон доларів. Знахідки взяли під державну охорону.
Активістка трансгендер стала справжньою зіркою індуїстського фестивалю Кумбхамела. Колишня учасниця відомого місцевого реаліті-шоу Лакшмі Нараян Тріпаті заснувала власний релігійний рух транссексуалів і під час свята благословила своїх послідовників на умовіння у священному місці злиття річок Ганга і Ямуни. В давнину транссексуалам поклонялися як напівбогам. Однак жорстокі переслідування з боку англійських колонізаторів породили відразу до цього явища. Та тепер активна позиція Лакшмі дала надію прихильникам на визнання їхніх прав і нормальне життя в індійському суспільстві. Вони підводять очі та стрижуться, як їхні кумири з-за океану. Тисячі молодих чилійців збираються на перший у Латинській Америці кей-поп-фестиваль. Цей стиль об'єднує корейських поп-виконавців і завойовує світ своєю енергійністю та видовищністю з 2012 року, відколи невгамовний Псай показав свій «Гангнам стайл». Щоправда, у Сантьяго засновник жанру не приїде, однак прилетять 9 інших популярних гуртів. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимось завтра.